9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. 12 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на Сході. Бойовики атакували з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Найактивніше били по Мар'янці та Лебединському. Опорний пункт армійців біля Щастя напередодні окупанти штурмували протягом 3 годин. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено та 2 поранено. Напередодні на лінію розмежування приїхала посол США в Україні Марі Йованович. Де вона побувала і про що розпитувала місцевих, розкаже Ірина Баглай. Пункт пропуску – Станиця Луганська. Щодня лінію зіткнення тут перетинають понад 10 тисяч людей. Він єдиний на всю область і лише пішохідний. Хоча спроби відремонтувати міст і пустити автомобілі українська влада не полишає з 2016 року. У травні 16-го року, порушуючи мінські домовленості, представники окупованої влади перейшли через річку Сіверський Донець і встановили свої фортифікаційні споруди. У зв'язку з цим українська влада не має доступу до мосту. Для гарантування тиші необхідно розвести війська. І хоча тут вже 2 роки, як немає тривалих боїв, раз на тиждень бойовики вдаються до провокацій, прострілюють територію і цим зривають розведення. Але найстрашніше для мирних людей, які проходять 2 кілометри пішки на прицілі, щоб перетнути лінію розмежування – нелюдські умови. Міст не пристосований для переміщення людей з обмеженими можливостями, і це вражає найбільше посла. Я ще не бачила, як старшу жінку привезли через пункт пропуску у візку, а їм ще там треба спуститися сходами та піднятися. Моїй мамі 90 років, я просто не можу уявити, що вона мусила б пережити або пройти такий шлях. Посол просить лишити її наодинці із людьми. До місцевих жителів вона йде з питанням, чим допомогти. І відповідь її вражає. Очікувала, що вони звернуться зі своїми невеличкими проханнями, але усі вони казали, треба припинити війну. Дипломатичний рецепт у посла один. Для успішних переговорів потрібний партнер, який готовий йти на зустріч – це Росія. На КПВВ чергують представники міжнародних організацій, допомагають вирішувати юридичні питання, наприклад, з виплатою пенсій. Від вересня, коли Верховний суд визнав незаконним не виплати пенсії таким людям, головне завдання тепер – домогтися виконання судових рішень. Суд сказал, что пенсию человеку нужно выплатить. К сожалению, нет гарантии, что человек получит свою выплату и всю задолженность, которая скапливается иногда от нескольких месяцев до нескольких лет. Это крышу как сносило. Это ж лифтное хозяйство, на мне тоже пришлось. Это вход. Это центральный вход. Это центральный вход. Это прямо вот. Они знали, что это больница. Дело в том, что с горы прекрасно видно. Місцеві лікарі показують, як в 2014 році бойовики накрили з мінометів їхню будівлю. За кілька років її вдалося відремонтувати. Допоміг Червоний Хрест. Гранти від міжнародної організації, що фінансується з бюджету США, дали можливість розпочати свою справу і тим, хто лишився за робітку. Відкрити контрольно-пропускний пункт «Золотей», дати можливість відремонтувати міст у Станиці Луганській – це перше, що потрібно зробити для людей. Після завершення поїздки сказала посол США. І представник Вашингтону наполягатиме під час переговорів на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області, телеканал «Інтер». У ГПУ повідомили про підозру 2 посадовцям Великої Волинської митниці. Вони переправили на територію України понад 1000 автобусів, вантажівок та сільгосптехніки, розмитнених за підробними документами. Сума збитків, завданих державі, перевищує 7 мільярдів гривень. Днями суд обере для підозрюваних запобіжний захід. Бізнесменові Тимофію Нагорному висунули підозру у державній зраді. За даними слідства, російські спецслужби завербували його ще 2014 року. За завданням ФСБ він мав створити в Україні проросійську політичну партію, щоб просувати інтереси Кремля і дестабілізувати ситуацію в Україні. Напередодні на брифінгу в СБУ показали відеозапис, де підприємець розповідає, як його затримали та схиляли до співпраці в Москві. Нагадаю, Тимофія Нагорного, ще 2 росіян Служба безпеки затримала на початку жовтня. Згодом Нагорного відпустили під заставу, тепер він знову у СІЗО. Громадський діяч мав створити та розвити політичну партію як інструмент просування зовнішньополітичних інтересів Російської Федерації та елемент дестабілізації ситуації в Україні. Ця структура мала взяти участь у виборах і лобіювати та відстоювати інтереси Росії, перешкоджати вступу України до ЄС та НАТО, піднімати питання про надання російській мові статусу державної мови в нашій державі.
У Чернівцях від менінгіту померла дитина. У неділю 10-річний хлопчик поскаржився на сильний головний біль та нудоту. Його ушпиталили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Реаніматологи усю ніч боролися за життя дитини, але над ранок хлопчик помер. Зараз медики обстежують усіх, хто контактував з хворим, насамперед учнів і вчителів школи, де навчався третьокласник. Це 30 дітей, учнів школи та 6 дорослих, які є персоналом та вчителями цієї школи. Ми отримуємо попередні результати лабораторних обстежень для того, щоб встановити, який збудник викликав це захворювання. Можуть бути пневмококи, менінгококи, гемофільна паличка. Очистимо місто від наркореклами. З таким гаслом у Запоріжжі напередодні відбулася всеукраїнська акція, учасники якої пропагували здоровий спосіб життя та намагалися перешкодити наркоторгівлі. Як усе було у репортажі наших кореспондентів? Такими графіті майорять стіни чи не кожної запорізької багатоповерхівки. І все це сленгові назви наркотиків. Іноді навіть буває, що лавочка приколів пишуть. Да, то уже молодіжні діти, а що це за лавочка приколів? Да? Схема, за якою працюють сучасні наркодилери, не хитра. Замовляй наркотики в інтернеті, переказуй гроші на рахунок і отримуй товар. Потім приходить адреса і фото, де зроблена закладка, де їй потрібно прийти і забрати цей наркотик. Тобто з рук в руки нічого не відбувається. І ми можемо часто ввечері бачити по місту людей, які снують і щось шукають там або під віконням, або в якихось там кущах, десь під лавками. Озброєні балончиками з фарбою, активісти поділилися на 12 команд і роз'їхалися по всьому місту. Повністю кардинальна проблема дуже тяжело вирішити, але, тим не менше, просто, опять же, пустити все на самотек, ну, буде тільки хуже. Сьогодні, пусть 10 надписей появилось, але ми 5 з них зарисували. Долучилась до акції патрульна поліція. Кажуть, упіймати сучасних наркодилерів доволі складно. От і привертають увагу містян до цієї проблеми. 102 викликаємо одразу представників поліції для того, щоб припинити дане правопорушення. За торгівлю наркотиками можна на 8 років сісти за грати. Та судячи з розмаху вуличної реклами, дилерів це не надто лякає, кажуть учасники акції. Масштаби дуже жахливі. Навіть зняли в підсумку керівника управління протидії наркозлочинності, який був до цього, з усім складом, з керівництвом. Тому що фактично вони не справлялись з тим обсягом торгівлі наркотиків, який є. Тож доки в поліції розмірковують, як боротися з наркодилерами, активісти періодично просто замальовують їхню рекламу фарбою. Поліна Спасенко, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Одяг по 40 гривень, взуття по 70. У Чернівцях відкрили першу соціальну крамницю. Товари тут більш ніж доступні, а продавцями працюють без хатки. Подробиці цієї історії дізнавалася Ольга Паламарюк. Брюки в асортименті любого розміру. У нас багато заказів на крупних жінок. Почти всі в одній ціні – 35 гривень. Сьогодні це дозволительно. Пенсіонерка Світлана Іванівна цій крамниці – головний продавець-консультант. Через складні сімейні обставини жінка опинилася в центрі для безхатьків. Та сидіти, склавши руки, не захотіла. Дізнавшись про відкриття магазину, вирішила долучитися до справи. Пользуються спросом, звісно, джинси, футболки. Це в першу чергу. Тому що, я ж говорю, що ці речі йдуть во всі времена, во всі сезони. У цій крамниці продають верхній одяг, взуття, головні убори. Ціни мінімальні. Увесь товар – це пожертви містян. Зайві речі люди приносять до спеціальних контейнерів. Їх по місту є кілька. Далі усе сортують, частину роздають безхатькам, решту привозять сюди. Їдемо транспортом, забираємо контейнери, в городі є, грузимо. Машини приїжджають сюди, розгружаю. Чуєте, чим на вулиці скитатися, шлятися, тому що усі условия, що тобі ще треба. У крамниці товар не залежується. На базарі я купувала 350 гривень такі кросовки. А ці 70 гривень – це не дорого. Я беру собі, що можна б'яти. Перш ніж потрапити на прилавок, увесь одяг та взуття проходить санітарну обробку, запевняють організатори. Усім охочим тут працювати, кажуть, робота знайдеться. Дійсно, на 1500, грубо кажучи, пенсії вижити – це просто нереально.
Це раз. Ну і друге, це абсолютно соціальний аспект, коли людина працює, вона якось спілкується, тобто в неї певні, ніж вона замкнута, сидить самостійно в своїх проблемах. Залучають безхатьків і до творчості. В організаторів соціальної крамниці є столярна майстерня і мистецька кімната. Тут безпритульні виготовляють сувеніри та прикраси. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Черкасах родина 8-річного Дмитра Бойка бореться за його життя. У червні лікарі виявили у хлопчика гострий лімфобластний тік клітинної лейкози. Весь цей час дитина перебуває на хіміотерапії. Та тільки нею хворобу не перемогти. Терміново необхідна пересадка кісткового мозку. Ще тиждень тому Дмитрик був веселим і жвавим, а сьогодні ледве розмовляє. За останні два дні у малого стрімко погіршилося самопочуття. В палату до нього лікарі категорично нікого не пускають через сильну вразливість організму. Це все після курсу високодозової хіміотерапії, яку хлопчику провели у Києві, розповідає мама. У Черкасах він зараз на реабілітації, щоб знову вирушити до столиці. Дівчинка, як ти себе почуваєш? Нормально. Я буду переводити, бо мені лютяє язик. Біля сина мама Віталіна намагається не видавати розпачу, але за межами палати зривається. Вона досі і не вірить у те, що сталося. Лімфому у її сина виявили цьогоріч, улітку, і ось вже 4 місяці вони не виходять з лікарень. Бабуся цьомала і за вухами лімфоузли нащупала. Каже, ти знаєш, піди здає аналіз крові. Так ми зустрілися з цим аналізом. Ти з цієї хвороби. Не знаю, що казати. Взагалі в розпечалася сім'я, у нас одна дитина їде. У прогнозах медики намагаються бути стриманими. Малий в найвищій групі ризику. Хіміотерапією онкологи намагаються лише стримати прогресування хвороби. Але шанс на життя дитині може дати лише термінова пересадка кісткового мозку. Він готується для трансплантації. Часу нема, ми отримуємо все, що необхідно, дитина повинна отримати. І війти у нормальну ремісію. Хороший хлопчик, він старається, він нам допомагає в цьому. Так що ми працюємо разом над цим. Таких операцій в Україні поки що не роблять, а за кордоном пересадка кісткового мозку коштує 150 тисяч євро. Щоб зібрати необхідну суму, родина Дмитрика вже продає свою квартиру і автомобіль. Та це грошей ледь вистачить на третину вартості операції. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Допомогти Дмитрикові подолати смертельну недугу може кожен охочий. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Албанія, Чорногорія, Норвегія та Україна приєдналися до санкцій ЄС проти росіян. Обмеження стосуються осіб, причетних до анексії Криму та окупації Донбасу. Про це йдеться у заяві високого представника ЄС. 13 вересня Євросоюз офіційно продовжив на півроку візові заборони та арешти активів для 155 осіб та 44 компаній із РФ. В розслідуванні смерті саудівського журналіста Джамаля Хашогджі візьме участь директор ЦРУ. Джина Гаспел напередодні вирушила до Туреччини. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що представники американських спецслужб перебувають у Саудівській Аравії і Туреччині і незабаром оприлюднять свою версію інциденту. Оглядач газети «Вашингтон Пост» зник на початку жовтня у саудівському посольстві у Стамбулі. За 2 тижні керівництво Саудівської Аравії визнало, журналіста Джамаля Хашогджі вбили усередині дипустанови. До Тихоокеанського узбережжя Мексики наближається 4-бальний ураган «Вілла». Швидкість вітру сягає 250 км на годину. За прогнозами, стихія накриє суходіл сьогодні ввечері. Можуть бути високі хвилі, зливи, повені та зсуви ґрунту. Синоптики припускають, ураган може послабитися. Попри це, 3 тисячам місцевих жителів наказали евакуюватися. Найдовший у світі морський міст відкрили у Китаї. Конструкція завдовжки 55 кілометрів з'єднує материкову частину країни з Гонконгом та півостровом Макао. Частина переправи переходить у підводний тунель. Завдяки мосту час переїзду між 2 адміністративними районами скоротився у 6 разів. Та виїхати на нього на власному авто не вийде, потрібен дозвіл. Також можна орендувати спеціальний транспорт або пересісти на рейсовий автобус. Переправу будували 8 років і витратили 20 мільярдів доларів.
Юні зірки українського спорту повернулися з Буенос-Айреса і привезли аж 23 нагороди. На юнацьких олімпійських змаганнях наші спортсмени виявилися найкращими у фехтуванні, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні та легкій атлетиці. Іванна Еліна зустрічала переможців. 55 юних атлетів повернулися до Києва. Найбільше на них чекали рідні. Привітати своїх чемпіонів приїхали прямо в аеропорт. Смотрели мы трансляцию и по телевизору, и по интернету. Эмоции, конечно, переполняют, зашкаливают. Ну, как дочка олимпийская чемпионка по легкой атлетике. 7 золотих, 8 срібних та ще 8 бронзових. Саме стільки медалей цього року юні олімпійці привезли до України. Я надзвичайно вдячна всім людям, які нас підтримували в Україні, і всім, хто з нами летів і був в Буенос-Айресі. Це надзвичайні емоції, і їх дуже складно стримати. Втомлені, але щасливі чемпіони розповідають, було нелегко, але попри труднощі, власними досягненнями задоволені. Дуже серйозні змагання були для мене і для моєї всієї команди. Складно було морально, тому що треба було налаштувати себе. Я дуже радий, що заборов хоча б третє місце. Далі буду боротися, щоб стати першим. Перше золото для України на цих змаганнях виборола 17-річна фехтувальниця Катерина Чорній. Дівчина каже, до Аргентини їхала одразу з переможним настроєм. І на здобутих нагородах зупинятись не планує. Це не тільки моя медаль, це медаль всіх, хто доклав зусилля до того, щоб я потрапила на цю олімпіаду. Це медаль мого тренера, моїх батьків, всієї України. У мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. Цьогоріч за неофіційним командним заліком наша збірна на юнацькій олімпіаді увійшла до десятки найуспішніших серед 206 країн-учасниць. І це, за словами атлетів, лише початок перемог. Іванна Еліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Перша олімпійська команда Палестини з плавання розпочала тренування просто на узбережжі Середземного моря. Вода тут чи не найбрудніша у світі, але оскільки у секторі Гази немає громадських басейнів, то й вибору у атлетів немає. Але є мрія – потрапити на ігри у Токіо. Запливи спортсмени влаштовують тричі на тиждень і вже можуть похвастатись непоганими результатами. У Молдові коза вибігла на футбольне поле під час матчу чемпіонату країни серед жінок. Тварина побачила свою господиню, коли та саме йшла в атаку, і кинулася їй на допомогу. Зрештою, м'яч таки опинився у воротах суперників, а вигнати додаткового гравця за межі поля вдалося лише з допомогою глядачів. Це всі найцікавіші новини на цю годину. Більше розкажемо вам вже о 12:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.